Мельничанка Олена обирає сир на крафтовому ярмарку у Хмельницькому. Зупиняється на кількох його видах. Я придбала сир з паприкою, сулугуні і бринзу. Олена каже, приходить на ярмарки, аби придбати щось домашнє. Я взагалі просто люблю сири, тому, а тим більше, коли вони домашнього виробництва, то завжди хочеться щось такого домашнього паласувати. Вироблення крафтових сирів – давня мрія Віктора Бойка з Хмельницького району. Чоловік розповів, виріс у селі і завжди хотів робити якісну домашню продукцію. Поки ми працюємо, це м'які сири, ми працюємо, це моцарелла, це бринза, сулугуні, едегейський сир. Но ми на майбутнє там хочемо так само виробляти тверді сири, які будуть вже довго зберігання, будуть вони витримуватися. Це вже в процесі, ми над цим працюємо. Налагодити виробництво сиру Віктору Бойку, розповів, допомогла участь у грантовому проєкті «Курс на незалежність». У нас є своя ферма, у нас є біля 30 худоби своєї, і є такий проєкт, зараз нам допомогли з цим обладнанням, і ми хочемо виготовляти крафтові сири. «Курс на незалежність» – проєкт благодійного фонду «Повір у себе» для малого і середнього бізнесу, розповіла керівниця проєкту Ліна Попова. Головна мета – це підтримка економіки, це нові робочі місця, підтримка ВПО, підтримка різних соціальних груп, взагалі підтримка нашої країни на економічному фронті. Це допомога виробникам збільшити свої потужності, можливості, показати себе, підтримати їх у такий тяжкий військовий час. Хмельницький, за словами Ліни Попової, друге місто, де організовують такий ярмарок. До цього він відбувся в Полтаві. В однієї з учасниць грантового проєкту Валентини Агафонової з Луганщини на Хмельниччині з'явилося нове хобі. Жінка зайнялася переробкою яблук, робила фріпси і повидло. 4 місяці тому, коли переїхала до Закарпатської області, збільшила асортимент. З ним приїхала на ярмарок. Я почала робити пастілу. Ось почала переробляти кабачки, робити не тільки з яблук чіпси, а й з кабачків, і з томатів, і полуниці. Ну, тобто спектр розширюється. Зараз засвоїла, роблю цукати, які зараз фрукти є, і я їх переробляю. Досвід Валентина Агафонова, каже, переймала в Марини Дашек з Закарпаття, яка також привезла на ярмарок смаколики, зокрема пастилу. Каже, робить її з домашніх фруктів при температурі, яка дозволяє зберегти до 97% вітамінів. Якщо ви, наприклад, не любите яблука їсти, або банани, або якісь ягоди, то ви завжди можете купити пастилу. Вона у вас, перше, буде довго зберігатися. По-друге, ви її завжди можете в рюкзачок, в сумочку покласти, в машину кинути, дітям дати. І ви будете мати те саме, наприклад, в цій коробочці ви маєте кілограм фруктів. Одна з покупчинь, Катерина, розповіла, придбала смаколики для сина Олексія. Обрали стріпси сушені, вже давно у нас є людина, яка їх полюбляє дуже, от, тому він обрав сам яблучко собі, полуничку сушену, бо дуже їх любить. Скуштувати крафтові продукти та придбати ті, які сподобалися найбільше, змогли відвідувачі ярмарку в Хмельницькому. А ще вони мали можливість відкрити в собі нові таланти, зокрема зі створення букетів з фермерських квітів на майстер-класі місцевої флористки Міли Главацької. Ми будемо робити букет із садових квітів сезонних. В такій теплій, вже трошки осінній гамі, вже будемо так відчувати цей бархатний сезон. Жоржини, целузії, гладіолуси, така місцева вся флористика. Можуть взяти участь ті, хто прийняв участь в реєстрації на майстер-класи, реєстрація за донати, довільні внески. Зібрані на ярмарку кошти направлять на лікування хмельницького сапера Юрія Кучера, який отримав поранення при розмінуванні Херсонщини, розповіла співорганізаторка ярмарку, директорка Агенції регіонального розвитку в області Катерина Савчук. Ми дуже довго думали, чи це на якусь частину військову, чи, можливо, на потреби ЗСУ. І вирішили, що, напевно, така адресна допомога, вона буде більш така відчутна. Одна з тих, хто долучилися до благодійних внесків – хмельничанка Ірина. Цей весь ярмарок, він же ж не заради фану робиться, а в таких обставинах, як зараз ідуть, я не хочу говорити багато пафосних слів, але я розумію, що кожен з нас має робити хоча б щось маленьке.
Волонтерка Ганна говорить, чи активно хмельничани донатили на ярмарку. Спочатку якби люди з просоння, ранок туди-сюди. Так наші волонтери походили, залучали їх до цієї участі. Ну і, як ви бачите, багато донатів назбиралося. За донати ми, за вільні донати, можемо їм запропонувати сертифікати на майстер-класи, що проходять у нас на території парку, і участь у акціоні на розіграш пакунків подарункових. Для найменших на ярмарку підготували розважальну програму. За словами Катерини Савчук, ярмарок мав сімейний формат. Різну крафтову продукцію тут представили понад 40 українських виробників, зокрема з Хмельницької, Вінницької, Житомирської та Тернопільської областей. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.